У школах Черкащини дефіцит викладачів захисту вітчизни. Так більше півсотні педагогів викладають предмет, не маючи за своїми плечима навіть служби в армії, повідомляє видання «Прочерк». Ситуацію обласні владці називають неприпустимою. Знання із захисту вітчизни, кажуть, як ніколи на часі. Давати їх мають лише спеціалісти. Важливо також, аби учні старших класів проходили військово-польову підготовку на базі військових частин. Бо, приміром, торік юнаки семи районів не мали такої можливості. За дорученням голови обладміністрації Юрія Олеша Ткаченка, департамент освіти спільно з обласним військовим комісаром уже розроблено та затверджено графік проходження військово-польових зборів для юнаків 11 класів на базі функціонуючих військових частин нашої області, які заплановано провести на травень цього року.